Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати свою думку про ось таку ось китайську камеру Хонгда. Навіть не знаю, як її правильно прочитати, але хай буде Хонгда. Хонгда IP камера. Модель, ну, в общем, я думаю, вам видно. Хочу що сказати. Ось вона попрацювала у мене з півроку і вийшла із строю. Сьогодні я на пошті забрав материнську плату, можна так, напевно, назвати. Ну, в общем, саму начинку IP-камери, саме серце. А що тут не так? Ну, в общем, по початку, коли камера прийшла, я її підключив, вона якоби працювала, я думав, що це так і надо. Настрою запис із неї по шнурку, не по Wi-Fi, хоч вона підтримує Wi-Fi. І якби вона слала фотографії, але як з якоюсь такою періодичністю, ну, в общем, непонятно, то вона робить, то вона не робить. Ну, я думаю, ладно, хай вже робить як-небудь. А потім вона взагалі перестала, близько півроку як пройшло, перестала взагалі слати мені фотографії на почту. Ну, я ж почав розбиратися, що до чого. І от, як би сказати, чому ця плата вийшла з строю. Точніше, вона не вийшла з строю, а в неї злетіла прошивка. Обично прошивка камери проходить як? Ви заходите, наприклад, на веб-інтерфейс камери. Це, ну, прошивка, яка доступна кожному користувачу. Ви заходите на веб-інтерфейс камери, вибираєте розділ там система або прошивка, вибираєте сам файл прошивки і нажимаєте upgrade або загрузіть, ну, на якій мові. І камера прошивається. Але у даному випадку я помилково нажав на обзор, щоб вибрати файл самої прошивки. І нічого не вибравши, нажав на хрестик, і камера пішла в перезагрузку. Після цього у камері не стартує сама прошивка. А щоб прошити тепер цю плату, яка всередині, потрібен програматор, потрібні відповідні знання, яких, на жаль, у мене немає. І камеру, якби, саму плату можна воскресити. Ну, все одно, ми повертаємося до того ж, чому камера вийшла із строю і не відправляла нам фотографії. Почитавши в інтернеті, я подивився, що оцей чіп, він дуже, ну, так як і пишуть люди на форумах, він дуже перегрівається. І його температура достигає порядку десь 80 градусів. І говорять, що якщо, наприклад, цей чіп сильно перегрівся, він десь там що-то в нього відпадає, і, як би сказати, от камера, вона побачила, що є якесь движення. Вона запихає цю фотографію де-то в пам'ять в якусь, і от коли оцей чіп перегрітий і погані контакти вже там остаються, що, в общем, вона там не поміщається, в результаті чого камера уходить в перезагрузку, і у вас якби постійні проблеми з тим, тому що камера бачить движення, вона перезагружається, в результаті вона не працює, вона не віддає ні картинку на комп'ютер, вона і не шле ніяких фотографій, уведомлень на емейл. Тому, в общем, дешевий сир тільки в мишоловці. Я таку камеру не рекомендую. Тому що програмне забезпечення в неї, наскільки сире, наскільки воно, ну, чувствується, що воно якесь таке китайське. От, наприклад, наступною камерою я б уже не став би економити гроші, а взяв би щось більш-менш, де є, якби, відлагоджена сама прошивка. Щоб вона правильно працювала, щоб не було таких лагів, наприклад, як я просто говорю, що помилився, вибрав на файл прошивки, нажав хрестик, тут, коли камера загружається, в неї починає оптика двігатися. Ну, чуть, коли камера працює, вона так звуки такі создає, що видно. І я почув, що вона пішла в перезагрузку, і після того камера не загрузилась. Ну, розумієте, таке програмне забезпечення, воно нікуди не годиться. Хоча сам корпус, він металевий, все прекрасно зроблено. Окрім одного, що вони дуже невдало розмістили Wi-Fi антенну, і під тим кутом, яким я встановлював камеру,
мені ця антена мішала. Я не міг встановити камеру так, як мені було потрібно. А так, по якості виконання, мене все влаштовує. Особливо металевий корпус. Ну, в общем, що ж. Зараз буду міняти цю плату. Я ось підготовив уже радіатор до неї. Думаю, що можливо мене це спасе. А можливо і ні. Не знаю, буду дивитися, як вона надалі себе буде показувати. Ось так, я думаю, ставити радіатор. Одне погано, що я цей радіатор, десь у мене були такі ленти спеціальні, такі як відеокарти садовлять, щоб отак приклеїв і все. Тому що, якщо температура тут буде достигати на процесорі 80 градусів, термоклей тут не видержить, а якось прикріпити цей радіатор немає можливості. Тому навіть не знаю, якщо не знайду я ту ленту, то соберу так, зиму перестоїть камера, я думаю, нічого страшного, а на літо прийдеться знову розібрати і гарно прикріпити цей радіатор. Ну, такі справи по камері. Тому я не рекомендую таку камеру брати, тому що все значно просто. Все із-за прошивки. Просто файл вибрати, скачати якусь ліву прошивку і поставити на цю камеру, я думаю, це неможливо. А оптимізувати її, щоб через програматор щось там дописувати, це потрібні знання. Тому наступною камерою, якщо я буду вже вибирати собі які камери, я буду брати із відомих марок, навіть якщо це будуть китайські, головне, щоб, я ж говорю, щоб було хороше програмне забезпечення, не обов'язково хороше желізо, щоб воно було оптимізоване. Так от, приступимо до монтажу. Нашу нову плату. Зараз попробую її включити. Якщо оптика буде видавати хоч якісь звуки, то предварительно можна сказати, що наша плата прийшла робоча. Ну і подумаю якось, як же ж таки прикріпити цей радіатор. Ну, в общем, поїхали.
Я не знаю, чи вам чути, але це загрузилася прошивка, і камера щулкає оптикою, якби хоче сфокусуватися. Тут ось у неї є датчик освітлення, який включає і виключає нічні режими. В общем, прошивка на ній є. Так, ну далі я буду збирати все це докучі, подумаю, ще як радіатор поставити. Якщо тут прийде якась прошивка інша або ж краща, ну то я зніму або доповню цю частину, яку зараз знімаю, що я рекомендую, наприклад, цю камеру. На сьогоднішній день я її рекомендувати не можу. Дякую за увагу.